Корупція увійшла у топ-5 проблем, які хвилюють дніпрян. Громадська організація Агентство соціальних досліджень представила результати статистичного опитування. Досліджували ставлення містян до корупції в цілому, відношення людей до депутатського корпусу. Також питали, чи у вірному напрямку розвивається Дніпро та чи зменшився рівень корупції за останній рік. Так, згідно відповідей, 57,2 дніпрян вважають, що рівень корупції міської влади точно збільшився. 58% вважають, що мер замішаний у корупційних схемах. 61% опитаних впевнений, що в цілому місто розвивається в неправильному напрямку. Більше половини учасників дослідження стверджують, що рівень корумпованості мера високий та, скоріш, високий. Голова Агентства соціальних досліджень Віктор Пащенко зазначає, більшість респондентів вважають, що за рівень корупції у міській владі несе відповідальність Борис Філатов. Мешканці міста інколи здавалося реагували відразу на посаду людини, відразу говорили, що рівень корумпованості є високий чи скоріше високий. Не дивлячись на те, що в рамках всіх цих корупційних скандалів, фактично в жодному з них не був безпосередньо замішаний чи ще щось мер міста, тим не менше, він, очевидно, в очах мешканців міста несе відповідальність за усіх, хто працює під його керівництвом. Він найбільш відомий, його всі знають, і відповідно на нього перекладають всю провину за те, що відбувається з його підлеглими.